міграція працездатного населення. Є в нас така проблема, це не тільки 204-го виборчого округу, така проблема є і в 202-му, і в 203-му. Проблема виїзду за кордон працездатного населення, як її вирішити? Отже, дана проблема безумовно актуальна. Однак витікає дана проблема із комплексу передумов, які створені. Почали формуватися ці проблеми у зв'язку із погіршенням соціально-економічних показників, із падінням заробітних плат і зміни пріоритетів у формуванні системи освіти. Діє такий принцип, що якщо у кума дитина в інституті, у свата в університеті, то моя має вчитися в академії. Я хоч працюю в університеті, але вважаю, що в Україні необхідна система професійної та технічної освіти, профтехучилища, технікуми тощо, оскільки зараз існує величезний брак саме технічних професій. Нещодавно у Хотині відбувся, у Хотинському районі і Кільменецькому, буревій. Так ось виявилося, що на всю Хотинщину лише один крановщик. Дякую.